за столиком любимой кафешки, разреши по целом потеря в щечку. Я раскрою сразу все свои фишки, болевые точки. Но подъеду я к тебе близко-близко, поверну своей рукой твою ручку и раскрою сразу все свои фишки, подарю все штучки. За такий файний розпочаток нашої гри. Отже, ми вітаємо вас у студії програми «Яка то мелодія?». Друзі, п'ятниця, ось вона знову ж таки наступила. Вона була ще зранку, а зараз у нас така музична п'ятниця, бо це є наша програма і це є остання гра перед фіналом місяця. А у фіналі місяця ми що будемо робити? Ми будемо боротися за автомобіль. Ось він, як красень. Стоїть тут в нашій студії. Отже, все дуже просто. Вгадуємо мелодії, отримуємо гроші, ну і, звичайно, перемагаємо. Я не знаю, треба спитати, чи заради перемоги вони тут, і давайте це зробимо. Отже, наші гравці з права до ліва. Отже, з нами сьогодні грає Олена Кобзар. Добрий вечір. Андрій Дрофа. Вечір добрий. І увага, людина, що потрапила сюди з попередньої програми, Олена Затолокіна, вже досвідчений гравець. Скажіть, будь ласка, Олена і Андрій, ви бачили ту програму, де Олена змагалася? До речі, у нас дві Олени. Да. Можна ви будете Олена, а ви Оленка, можна? Тобто, Оленка? Ви Оленка, так. Це вже Оленка. Ви бачили цю програму? Потрясающе грала. Так. Ви можете, може, вже хвилюєтесь, може, хочете... Ще не начали. Може, технології щось подсипати там. А, тільки кнопка, так. Це дійсно так, у нас абсолютно прозорі правила. Тільки кнопка, тільки музика та мелодії. Отже, ми можемо починати грати? Ми можемо починати грати. І ми переходимо до першого раунду. Так, ми переходимо до раунду номер один. Ваші оплески. Отже, раунд номер один. Андрію, ви знаєте, що, не дивлячись на те, що це Ольона, а це Ольонка, ми вже визначились. Вони дві Олени. І те Олена, то можна якесь бажання загадати? Я вже загадав. А можете озвучити? Ні, тоді не збудеться. Ну, може, першу букву. П. Перемога. Ми вгадали. Що в нас попереду? У нас попереду перший раунд. Перший раунд, то є 8 мелодій, то є 100 гривень за кожну правильно вгадану, і то є плюс 10 гривень за кожні 3 секунди розмірковання. Отже, Андрію, обирайте категорію. Обирайте виконавця на нашому інформаційному табло. Третя зверху Ані Лорак. Ані Лорак. Добре, непоганий вибір. Слухаємо. Так, Олена? Да. Це ви? З первої улыбки, з первого взгляда, на-на-на. Я захочу його... От після захочу його вже... Я не помню, як там далі. Добре, розпочинаємо саме так. З первого взгляда, називається. Да, з первого взгляда. Заплутали вже, я захочу його вже. З первого взгляда, зараховано, вгадано. Олена. Олена вгадала, а Марта заспіває. Як вона це робить? Ты знаешь, с первой улыбки, с первого взгляда, с первых слов соединила, не отпустила нас любовь. И в небе я зажигаю яркие звезды для тебя. Будешь со мною самым счастливым, знаю я. Ты знаешь, с первой улыбки, с первого взгляда, с первых слов соединила, не отпустила нас любовь. Просто. Оп, вгадано, 100 гривень отримано. Шановні глядачі, робіть те ж саме. Короткий номер 731. Наберете з мобільного, отримуйте підказки, вгадуйте мелодію, заробляйте, звичайно, бали. І на ці бали беріть собі всі коштовні призи, що ми для вас підготували. Отже, ми продовжуємо. Олена, ваш наступний вибір. Нормально себе відчуваєте? Прекрасно. Ой, вже у вас гаманці. Нормально. Так. Отже. Меладзе. Валерій Меладзе. Меладзе. Валерій Меладзе, добре. Валерій Меладзе.
так. Па-бам-бам. Максимально 10 секунд ми міркуємо над піснею. Ямайка. Алілуя! Ямайка! Андрій Гадав! Супер! Андрій Гадав! Алекс виконує! Алекс, будь ласка! Ямайка! Ямайка! Остров удивительный, а мой судьбой мы связаны с тобою. Счастье и беда моя, вот это сердце полное любовью. Бо це було круто. Продовжуємо. Андрій, непоганий старт. У нас є наше інформаційне табло. Дочекаємося. Ось воно. Отже, Міхей Джуманджи, Лайма Вайкулі, Олексій Глизін, Брітні Спірс, Руслана, гурт Секрет. Руслан. Руслан. Є. Непогано. Руслана, зараз заспівай нам пісню. Так, Андрію. I want to... Ну, дикі танці. Дикі танці, Руслана. Дикі танці по нашому. Руслана є якась магічна співачка, тому що вона принесла і привезла Євробачення до нашої країни і принесла вам 100 гривень ще. Отже, дякуємо, Руслан. Продовжуємо. Поїхали. У нас є багато там всіляких. Там є Секрет, там є Міхей Джуманджи, там є Вайкуле, Олексій Глизін, Бритні Спірс, будь ласка. Давайте Вайкуле і Леонтьєв, так? Вайкуле і Леонтьєв. Непогано. Підготувалась? Поїхали. Все дуже просто, і це Оленка. Ахвернісаш, ахвернісаш. Вернісаш, яка непогана пісня. Ахвернісаш, ахвернісаш. Какой портрет, какой пейзаж. Добре, продовжуємо. Оленка, обирайте, будь ласка. У нас там ще залишилось багато. Дуже динамічний, до речі, такий перший тур у нас. Секрет. Секрет. Що секрет? Секрет це... Гурт секрет. Не скажу, що я обрала. Нікому не розповідайте. Добре, секрет. Она живет на пятом этаже. Кто? Почти где Луна. Кто? Кто живет? Она. Ну, розумієте, тут є важливий сенс. Вона для нього, вона хто? Вона кохана дівчина. Так, і він їй каже, ти моє... Моя любов живет на п'ятому этаже. В нотах помилка, але пісня названа правильно. Моя любов живет на п'ятому этаже. Супер, Оленка. Молодець! До речі, я дуже люблю цю пісню, можна я її заспіваю? Поїхали. Ніхто не сказав, можна? Це можна. Я пана. Просім. Моя любов на п'ятому етажі, почти где луна. Моя любов, конечно, спит уже, спокойного сна. Моя любов на п'ятому етажі. Моя любов на п'ятому етажі, почти где луна. Конечно, спит уже спокойного сна. Спокойного сна. Моя любовь на пятом. Моя любовь на пятом. Моя любовь на пятом этаже. Па-па-па-па. Отже, продовжується перший раунд програми «Яка то мелодія?». Ми продовжуємо. 200 гривень у вас, Оленка. 200 гривень ви, молодець, Андрій, у вас. І лише 100 гривень у вас, Олена. Yes. А ви радієте, а все нормально. А я радію. Зато я начала ігру. Цю ігру, так. Да. Ви розпочали і все. Да. Тепер ви вже у рамочці. Добре, поїдемо далі, да. Мабуть. Оленка, обирайте. Отже. Я вибираю Брітні Спірс. Ви обираєте Брітні Спірс. Приготувались і... Комон. Так, нарешті. Олена? Я от англійського не знаю, але я знаю це вже приємно. Мелодію. Ви знаєте мелодію, але для того, щоб ми зарахували вам пісню, або назву треба, або заспівати, ну, трішечки. Ну, та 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 ра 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 ну, ра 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 ра. Треба тільки по-англійськи сказати, які там рядки. Не зможете? Ну, сейчас. Так, давайте. 5 секунд. Я ж її знаю. Так. Ну, там назва така дуже проста.
Я по-німецьки пою. Три. Ну, скажіть по-німецькою, скажіть, будь ласка. Можна по-японськи, можна. На-на-на-ра-ла-лав, на-на-ра-на-на. Я не знаю, як сказати. Три, два, один. На жаль, я не можу це зарахувати. Над вами гасне світло. І у нас є ще нагода пограти вам, Оленка, і вам, Андрій. Ще раз, Брітні Спірс, будь ласка. Жміть. Грай. А на кліпі не знаю. На-на-на-на-на. Андрію, я не знаю на англійську, але я розумію, приємно, що тут капають гроші, я не можу собі цього дозволити. Дозволити, поїхали, гроші капають, і ви, якщо вгадаєте, ви їх отримаєте. Це пісня. Ай. Так, як у першому класі? Ай. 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 Це боляче їй, чи що? Добре. Ай. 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 Белів. Ні, не знаю. Ай белів. Я не. Три секунди. Вона, що вона? Світло гасне. Отже, ще раз послухаємо. Поїхали, Брітні Спірс. Так, у вас було максимально 15 секунд. За кожні три ми... Отже, вам не потрібні гроші. Давайте, що це за пісня? Oops, I did it again. Oops, I did it again. А як це лунає у нашій програмі? Марина вам зараз продемонструє. Марина, будь ласка. Круто, як то кажуть. Якщо хтось знає англійську, то це Марина в нас. Добре, продовжуємо. Андрій, непогано вгадано, у вас вже 200 гривень. Оленка, у вас 300. Непогано вгадано Оленкою, до речі. Оленка, у вас вже 300 гривень накопичили трішечки. І Олена 100 гривень. Ну, бачите, коли я перше сказав про 100 гривень, ви сказали ау, а тепер 100. А тепер треба заробляти. Я вгадала пісню, але без слов. Видите, як нічого, буває. Нічого. Це вже мелодію, перший знаєш? Крок до перемоги. Добре, Оленка, їдемо далі. Отже. Отже, я обираю Глизіна. Олексій Глизін. Зосередились. Олексій Глизін співає російською, до речі. Добре. Добре, це добре для Олени. Добре. І Глизін Олексій виконує нам пісню. Поїхали. Хто перший? Андрій, ви можете відповідати? Це вже російською, це 10 секунд. Ну, нет меня. Зараз з тобою, пусть не ангел я, ну ти для мене, і ми з тобою, і вместе все клас. І вместе все клас. Ну, пусть не ангел я. Да. Пусть не ангел ты, но для меня ты твоєю рукою і ногой, і серцем, і любов. Ви знаєте, я думаю, що якщо Глизін це чув, то він би сказав, нехай він виграє, нехай тільки закриє рота. Добре, зараховано, є. Ти не ангел, но для мене ти стала звіздою. 310 гривень у Андрія. Непогано. Їдемо далі. Андрій, обирайте, будь ласка, у нас там залишилось. Який вибір? Wow. Подумайте отак. Може Міхей Джуманджі? Нормально. Міхей Джуманджі. Отже, Міхей Джуманджі. То буде дуже складно. Отже, зосередитися. Поїхали. Так, Андрій. Тільки без рук, без ніг, без разом. Все клас. 10 секунд. Або назву, або рядки. 5. А я знаю, це його хіт і. Дійсно хіт. 3. 2. Ні, не можу. Цього разу гасне світло. Дівчата, ще раз ця пісня. Зосередились і поїхали. Слухаємо. Міхей Джуманджі. Накопичили трішки грошей, що ніхто не знає?
Знали би, сказали. Отже, ну, я вам скажу, друзі, що зараз, по-перше, ми Євгена попросимо це заспівати. Пісня зветься «Для тебя», суперхіт, «Для тебя». Розумієте? Євген, будь ласка, ми дуже хочемо почути цю пісню. Ми просимо. Для тебя, этот солнечный свет. Для тебя эти горы, небеса и рассвет. Для тебя этот солнечный свет. Ты прости меня, Боже, я-то знаю ответ. Для тебя этот солнечный свет. Для тебя эти горы, небеса и рассвет. Для тебя этот солнечный свет. Ты прости меня, Боже, я-то знаю ответ. Супер, Євген поки співав, але тут є такий R&B навідався. Отже, він співав там «Для тебя», Андрій такий «Для тебя», є. Давайте спробуємо «Для тебя», «Для тебя», а є, це сонячний світ. Все нормально, у нас тут вже і караоке почалося таке. А, я вам що хочу сказати, у нас нема більше пісень. Отже, закінчився перший раунд з наступними результатами. Отже, 100 гривень Олена, вау, можна казати, бо це ще тільки початок. 300 гривень Оленка, непогано, і Андрій 310 гривень, ви є лідером першого туру. Так, перший раунд закінчився саме так, попереду другий раунд буде складнішим, отже, не треба оце ха-ха-хі-хі. Побачимось у другому раунді, саме зараз. Це програма «Яка ти мелодія». Другий раунд програми «Яка то мелодія?» І саме це запитання буде лунати і у другому раунді теж. Отже, друзі, що вам потрібно знати? Що? По-перше, у другому раунді... Що таке, Олег? Все нормально? У вас тільки 100, і ви так радієте. Нормально. Отже, у другому раунді за кожну правильно відгадану мелодію ми вам даємо 200 вже гривень. Але треба швидко думати, тому що за кожні 3 секунди розмірковування ми забираємо по 10 гривень від тих 200. Так, це жахливо. Отже, не дамо цього зробити нашому комп'ютеру. 200 гривень за правильно вгадану мелодію. І після другого раунду той, у кого найменша сума, йде. Розумієте, так? Звісно. Є запитання, а так все таке ж саме. 8 мелодій, ну і, звичайно, одна кнопка на кожного. Готові? Так. За правилами другого раунду починає обирати та людина, у якої трішечки таке скрутне становище з грошами. Отже, це ви, Олена. Але це ми зараз поправимо. Щас, щас, щас. Давайте Доліну. Давайте. Ларісу Доліну. Ларіса Доліна. Прекрасний вибір. 3-4. Так, Олена, непогано. 10 секунд. Щас я скажу. Та-та-ра-та-ра-та-ра-та-ра-та-та. Ні, було непогано. Щас, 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 щас. Та-та-ра-та-ра-та-ра. Подожди, не збивайте мене. 5. Да я ж знаю эту песню. Я бачу. Да я ж уже который раз знаю. 2. Это любовь. Світло погасло. Олена, ви можете продовжити вгадувати, але не підказуйте. Друзі, слухаємо Лариса Доліна. Все, що ви скажете, буде використано проти вас. Дивіться, як це відбувається. Пускай. Два слова «та-та-та-та» – це любов. Три чого? Скажіть, будь ласка. Три чого і все поїде далі. Три слова. Ні, не слово, три звука. Гасне світло. Слухаємо цю пісню, і може Оленка дасть нам правильну відповідь. Слухаємо. Як все просто. Там вже не залишилось грошей, до речі. Любов і розлука. Це три рози, ніхто не вгадав. Три рози, та-на-да-да, це любов. Три рози, так звідси ця пісня, ніхто не вгадав. Ну, що поробиш? Їдемо далі. Олена, обирайте ви. Пугачова. Отже, Алла Пугачова. Ти прийшов такий незваний. Що було далі?
ты пришел такой незваный, на-на-на-на, то будто только что из ванны. У вас же нова пісня, це не повчала, то вони Галкіну буде заспівати, може. На. Вона, я тебе поцілувала. Ма було, це що вона зробила з ним? Я тебя поцеловала. Я тебя поцеловала. Саме так зветься ця пісня. Супер. Отримайте ваші гроші. Христина заспіває нам, бо нам треба зосередитись і заспокоїтись. Будь ласка, Христина. Ти прийшов такий ненужний, ти прийшов такий незваний, улибавшися натужна, чистка тільки що. Привычно, так небрежно я тебя поцеловала. Завтра будешь ты негоден, ты не тот, тебя уж мало. Это завтра, а сегодня я тебя поцеловала. Муа! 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 Робіть ще. Отже, ми продовжуємо. Оленка, обирайте, будь ласка, наступну пісню, наступну позицію, наступного виконавця. Давайте Пилип Кіркоров до пари. Ну, логічно, да. Була Пугачова, зараз Кіркоров. Отже, Кіркоров. Зосередились. Кнопки. Так, хто там в нас? Олена. З першої улыбки, з першого взгляду. Ні? Може, яка ваша відповідь? З першої улыбки, з першого взгляду. Так? Не то. Пилип Кіркоров. А, це перший. 5, 4. Ні, я не знаю, 3, я думала, це друге. Не вийшло. Отже, гасне світло. І Андрій, і Оленка. Продовжуємо слухати. Пилип Кіркоров, ще раз. Так, Андрію. Вівала, віда, віла, да. Вікторія. Вікторія, аквавіта. Вот это помняшко. Може, навіть аквавіта, але вгадано, Андрій, добре. Як він це вгадує, завжди такий кросворд, якийсь квест. А як Олена це співає, вам треба це почути. Вгадав Андрій, вгадав, то м'яко сказано. Віва, аква, віта, аквадона. Я все так вигадую. Продовжуємо. Ну, мені, принаймні, подобається. Отже, дивимось на табло, що там в нас залишилось. А ви знаєте, згадую, що там було, і дуже цікаво, що це за народна пісня. Народна пісня? Ага. До речі, ви знаєте, народний фольклор – це, до речі, цікаво. Так, ото й була та народна пісня. Чорнобривців. Досить! Нічого більше не кажіть! Правильно! Чорнобривців! Але Алекс її виконує. Я тебе поздравляю! Чорнобривці! Чорнобривців насіяла мати у моїй світанковім краю, та й навчила веснянки співати.
проквітучу надію мою, як на ті чорнобривці погляну, бачу матір стареньку, бачу руки твої, моя мамо. Чую, рідненька, браво! Трішечки сльоза накатилася навіть. Продовжуємо грати. Ще багато всього в нас на табло залишається. І Андрієм це все обирається. Давайте фабрику. Фабрика звьозд. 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 Отже, фабрика звьозд. Круто, ти попав на тіві. Ти звізда. Дякую. Я звізда. Абсолютно правильно. Андрій, вгадала. Ну і звичайно, ми, мабуть, почуємо її від наших виконавців. Тому що це програма «Яка то мелодія». Андрій, супер, супер. Ви лідер другого нашого раунду, бо там є сума 900 гривень. Це не є секрет. 900 гривень. 500 у Оленки і 100 у Олени. А вона вже не істерика, як і бабки. Олена, робіть щось з цим. Стабільність така, до речі, я не заздрю цій стабільності. Андрій, обирайте. Хто є Софія Ротару? Софія Ротару. Оленка. Каким ти був, таким ти і остався. Розумієте, це, ви знаєте пісня про що? Це про ваш рахунок, Олена. Таким ти був, таким ти і остався. Вгадано! Вгадано, продовжуємо. Продовжуємо, Оленка, обирайте. Овсієнка або Лубега. Давайте Луї Бега. Давайте, ну так, написано Луї Бега. Лубега, Лубега, добре. Андрію? Та-ра-да-ра-да-та-й-дам-та-ра-там. Оцього я і боявся, що зараз почнеться. Па-пара-пара-па-пара. Це щось... Мамбо. Мамбо. Яке? Італіано. Пера. Може. Їх там багато, цих мамбів, розумієте? А вона якась там... Мамбо. Перша? Ну, мамбо. Або яка? Мамбо. На початку пісні він каже, все, гасне світло, мамбо же, може і мамбо, ми зараз з'ясуємо, яке мамбо. Луї Бега, ще разок. Для Оленки та Олени. Оленка, мабуть, знає. Мамбо номер 5. Мамбо номер 5. Ти знав. І, звичайно, Михайла ми попросимо заспівати цю пісню. Мамбо номер 5. 1, 2, 3, 4, 5, everybody in the car, so come on, let's ride to the liquor store around the corner. The boys said they want some gin and juice, but I really don't wanna be bust like I had last week. I must stay deep because talk is cheap. I like Angela, Pamela, Sandra, and Rita, and as I continue, you know they're getting sweeter. So what can I do? I really beg you, my lord. To me, flirting is just like sport. Anything. Продолжение следует...
продовжується наша гра. І знову ж таки для вас, Оленка, у нашому супермаркеті пісень другого раунду. Тетяна Овсієнко. Абсолютно неперевершений асортимент. Тетяна Овсієнко. Андрію. Ну, зараз все нормально. Шатер. Що? Дальні... Па-па-ра-па-ба-пам. Сформулюйте і видавайте. Дальнобойщик. Да! Дальнобойщик! Я думаю, як так може бути, що він просто взяв і сказав, а не робив того. Так, Марта співає нам дальнобійника від Тетяни Овсієнко. Он знает лучше всех, он может рассказать, что наша жизнь шоссе, шоссе длиною в жизнь. Всю жизнь глядятся в ночь усталые глаза, пути шофер дальнобойщик. Он знает лучше всех, он может рассказать, что наша жизнь шоссе, шоссе длиною в жизнь. Что наша жизнь шоссе, шоссе длиною в жизнь. Супер, Марта! Отже, я думаю, цікаво буде дізнатись усім, що сама Тетяна Овсієнко, вона розповідала, що її тато є дальнобійник. Так? Так, розумієте? Бо це є так. Вона виконала цей гімн. Отже, усі дальнобійники і усі водії України приходять у п'ятницю, сідають та дивляться програму «Яка то мелодія?» І наш другий раунд закінчено. У другому раунді 1100 гривень у Андрія. Молодець! 890 гривень у Оленки. Прекрасно. Олена, я вам скажу, що ви є, так, я йду до вас, і ви є людина, що ніколи не буде ні для кого конкурентом. Бо, по-перше, з вами не можна конкурувати, бо такої другої людини немає, до речі, так? А це на згадку про нашу програму від нас, від мене особисто, від всієї нашої творчої групи. Це була Олена, а там цікава така штучка. Там ваш рахунок, там, до речі, DVD, ну і, звичайно, ваші 100 гривень ви теж отримуєте. Це була Олена, нам дуже приємно, що в нас є такі гравці, нам дуже приємно, що в нас є такі гравці, які виграють, заробляють гроші. Отже, робіть те ж саме разом з нашою програмою. Ми повернемось за секунду у раунді третьому. Друзі, на вас чекає справжня музична дуель. Третій раунд за секунду у програмі «Яка то мелодія?». Ось і програма «Яка то мелодія» і третій раунд. Справжня музична дуель. Друзі, ми на певний час забули про ваші гроші. Вони, звичайно, лишаються вам, але зараз у вас zero-zero. Отже, саме той, хто буде самий молодець і отримає якомога більше грошей у третьому раунді, отже, у півфіналі, той і потрапляє до фіналу. Це по-перше. По-друге, у вас є 8 позицій, 8 музичних загадок, і у вас є декілька акордів. Максимально 7, мінімально 3. Саме за ці акорди вам треба в режимі музичного такого аукціону вгадати ці мелодії. Це дуже важливо. Отже, ви обираєте один для одного ці завдання. Починає Оленка. І яка вам до вподоби? Перша. Перша до вподоби. Отже, номер один. Під номером один у нас гурт «Слівки». Скажіть, будь ласка, Андрію, за скільки нот, максимально 7, мінімально 3, ви вгадаєте пісню про тимчасову хворобу, що з віком минає? Ви вгадаєте цю мелодію? Ну, давайте вгадаю з 6. З 6. 6 нот. Що ви скажете, Оленка, на це? Невже? Нехай вгадує. Досвідчений гравець. Ніяких торгів. Добре, нехай вгадує. 6 нот для Андрія. Куда уходит детство? Какой голос? Какие города? Очень правильно. Супер! Правильно, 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 правильно. 100 гривень отримує Андрій. Тепер ви, Андрію, обираєте завдання для Оленки. Ой, так люблю число. 3? 3. Тіна Кароль. Скажіть, скільки акордів вам потрібна, Оленка, щоб вгадати пісню порівняння чоловіка з найпростішою з ляльок?
Скільки вам треба акордів, щоб її вгадати? Шість. Шість. Андрій... Мені одна потрібна. Одна нота. Одна. Але у нас мінімально три. Давайте. Три. Три. Для Андрія, будь ласка. Пупсик. Він все знає. Пупсик, супер. Андрію, так, тримаємося. Добре. Отже, Пупсик. Давайте трішечки перепочинемо і подивимось на сцену, там виконання Пупсика. Пупсик, поїхали. Да-да-да. Це програма «Яка це мелодія». У нас тут нервозна така обстановка, тому що Андрій перемагає зараз, Оленка нас доганяє. А у вас, шановні телеглядачі, я вважаю, що все нормально. Ви сидите перед телевізором, спокійно, мабуть, кава і таке інше. Телефонуєте 731 з мобільного телефона, отримуєте підказки, вгадуєте мелодії та отримуєте усі абсолютно коштовні призи. Шоколад. Як то зветься? Це «Яка це мелодія». Не забувайте 731, робіть це прямо зараз. Отже, у Андрія там була магічна трійка. Ви, Оленка, зараз для нього щось оберіть теж. Магічний цікаво. Квадрат теж четверку. Квадрат четверку. Цифрою 4 у нас є зашифрована пісня Марка Бернеса. Скажіть, будь ласка, Андрію, за скільки нот ви вгадаєте пісню, що розповідає про людину, яка подолала неабиякий шлях для того, щоб наприкінці потрапити у шахту? За 7 лише. Лише за 7? Можливо. Ну, не будемо випереджувати події. 7 від Андрія, Оленка. Давайте за 6. 6, непогано. Давайте поторгуємось. Це ж аукціон. Андрію. Нехай відгадує. Нехай відгадує. 6 нот. Шо? Шо? Так. Шо? Хто-то там? Па, чому-то там? Це не може бути відповіддю. Шо казак по вулиці. Яка остаточна версія? 5, 4. Шов козак по вулиці, 3. Не знаю. Шов козак по вулиці, неправильно. Андрію, ви ж сказали 7, тримайте. 7 нот для Андрія. Спять берези, наверное, і що-то там через плата, через... Южные и поля широкие, вышел в степь казацкую, парень молодой, па-ба-бам. Донецкую, зараховано. Вышел в степь Донецкую, парень молодой. Спят курганы темные, солнцем опалены. Спят курганы темные, це є назва цієї пісні. Отже, 300 гривень вже у Андрія і абсолютно нічого у вас, Оленка, поки що. Адже, обираємо. Андрій? Хай не буде проміжку 2. Цифра 2. Дитячі пісні. Вау. Скажіть, будь ласка, Оленка, за скільки нот ви вгадаєте пісню про дерево, що приносить радощі? 6. 6 нот. Андрію? За 4. 4, непогано. Оленка? Нехай вгадує. Нехай вгадує. 4 ноти для Андрія. В лісу родилась ёлочка. В лісу росла! Це просто. Яка то мелодія? В лісу родилась ёлочка. Добре. Оленка, обирайте. Давайте 5. Давайте 5. Давайте. Ніяких проміжних. Немає. Без проміжних. Кабаре-дует. Кабаре-дует Академія. Скажіть, будь ласка, Андрію, за скільки нот ви вгадаєте пісню про те, як вона відмовила, а потім ще раз відмовила? Мабуть, за 5. За 5, непогано. 5 нот. Оленка? За 3. 3. Супер. 3 ноти для Оленки. Ти
Отказала мне, зараза. Вот такая ты, зараза, девушка моей мечты. Вот такая є доля, розумієте? Абсолютно правильно. Є 100 гривень у вас на рахунку. І ця пісня буде зараз виконана, а ми трішечки відпочинемо. Давайте подивимось. Ти отказала мне два рази. Ти отказала мне два рази, не хочу, сказала ти. Вот такая вот зараза, девушка моей мечты. Отказала мне два рази, не хочу, сказала ти. Девушка моей мечты, отказала мне два раза, не хочу, сказала ты. Вот такая вот зараза, девушка моей мечты. Отказала мне два раза, не хочу, сказала ты. Вот такая вот зараза, девушка моей мечты. Отказала мне два раза, не хочу, сказала ты. Вот такая вот зараза, девушка моей мечты. Отказала мне два раза, не хочу, сказала ты. Вот такая вот зараза, девушка моей мечты. Дякуємо. Продовжується гра у третьому турі. Я хочу зазначити для вас, шановні гравці, що у фінал потрапляє людина, яка перша набирає 500 гривень. Оленка, Андрій вже має 400. Ау. Треба щось з цим робити. Розумієте? Ау. І зараз саме Оленка обирає завдання для Андрія. Давайте подивимось, що там у нас залишилось. Шоста пісня. Пісня шоста. Шоста. Цифра 6. Гурт «Пісняри». Скажіть, будь ласка, Андрію, за скільки нот ви вгадаєте пісню про те, де мешкає закоханий летописець? Ось так ми зашифрували. За 6. 6. Угу. Пісняри. 6 нот. Можливо. Оленка, щось будете відповідати? За 5. 5, нормально. Це є гра, тільки 100 гривень. 5. За 4. За 4. Є ще остання версія. Олена. Давайте за 3 спробую. Все одно шансів. Так смутно. Шансів немає. Давайте за 3. Будемо намагатись. Отже, Дмитро, будь ласка, 3 ноти. Ну, може, така картинка якась є після 3. На-на-на. Нот? На-на-на. Про край. Біловежська пуща. Це єдина версія? Біловежська пуща. А, на жаль, ми слухаємо ще раз. Дмитро, будь ласка, 7 нот для Андрія. Вологда, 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 где? Правильно! Вологда, где? Абсолютно правильно! Вологде, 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 где? Где? Вологде, где? Супер пісня, ми далі не граємо, тому що у вас, Оленка, 100 гривень, а у вас, Андрію, 500 гривень! Абсолютно! Перемога у третьому раунді, як я і казав, хто перший набуває 500 гривень, той і потрапляє до фіналу. Бо це ви, Андрій, ви туди потрапляєте, а ми трішечки поспілкуємось і, звичайно, зробимо облески для Оленки. Оленка, розумієте, оце такий невеличкий сувенір. Це DVD для вас від нашої програми, від «Яка ти мелодія», від мене особисто. Це для вас. Дивіться записи нашої програми і аналізуйте. Може, ще колись побачимось. Я на це дуже сподіваюся. Ми з вами обов'язково з вами побачимось, шановні телеглядачі, бо Андрій зараз вже готується до фіналу сьогоднішньої гри. Скільки грошей виграла наша Оленка? 990 гривень, якщо я не помиляюсь. Тримайте, це гроші ваші, вони не тут, ми обов'язково вам їх дамо. DVD плюс 990, я вважаю, що непогано. У вас попереду ще великі шалені гроші, у нас попереду вболівання за Андрія і інтрига. Чим все це закінчиться? Це остання гра перед фіналом місяця, бо це серйозно. Фіналіст Андрій, програма «Яка то мелодія», канал ТРК «Україна». Залишайтеся з нами та не перемикайтесь, за секунду у фіналі. Фінал, розв'язка, все тільки починається. Як каже статистика нашої програми «Яка то мелодія», навіть завзяті наші глядачі, які натискають 7, 3, 1 та виграють усі коштовні призи, саме у цей момент вони покладають слухавку та дивляться, як все тут відбувається. Андрію, ви, по-перше, в нашій програмі і ви вперше граєте у фіналі. То є серйозна штука. Зараз я вам розповім такі нескладні правила. Отже, у вас є тільки 40 секунд, у вас є 7 мелодій. І у вас є 40 секунд, щоб їх вгадати. Звичайно, 10 секунд, щоб сформулювати відповідь, так? Цим часом, я маю на увазі 40 секундами, ви розпоряджуєтесь, як вам завгодно.
Отже, за кожну правильну відповідь ви отримуєте 200 гривень. 7 мелодій на 200 гривень. Скільки? 1400. 1400. Непогані гроші. Я таким чином перевіряю, все у вас там в порядку зараз. Або ні. Отже, якщо всі 7 вгадано, ми додаємо ще 5000 гривень. Отже, 6400 плюс те, що ви заробили. Я зараз не скажу, скільки, що це за велика сума, але там непогано, до речі. Плюс 6400, welcome. Коли ви будете готові, ми починаємо. Зупиняємо час кнопкою. Так. Ви, мелодія, великі гроші, остання гра перед фіналом місяця. Автомобіль. Готові? Так? Є. 3, 4. Поїхали! Перша мелодія. Щось Джамайка, ні? Не воно? Да-да-да. Може далі? Може пропустимо? Давайте далі. Давайте далі. Неправильно. Пропустимо. Друга мелодія. Будь ласка. Женщина любимая. Зібров, женщина любимая. Супер, перша варена мелодія. Ідемо далі. Мелодія номер 3. Та-та-да-ра-та в саду. Берез, да-да-ра-да. Малиновий дзвон. Малиновий дзвон, супер. Нормально, нормально, нормально. Мелодія номер 4. Пропускаємо. Пропустили. Їдемо далі. Мелодія номер 5. Замикає круг. Супер! Замикає круг. Шоста. Мелодія номер 6. Да-дам, ба-бам. Ти вернешся, не вернешься. Дай-да-дай. Дивіться, може пропустимо. Якщо ви не впевнені, можемо пропустити. Пропускаємо. Пропускаємо, бо ще є 21 секунда. Мелодія номер 7. Помніть взглядом білих. Білих помніть. Є, вгадано. Отже, Андрію, зосередились. Нормально, нормально. Файли радіо. Перша, четверта, шоста і 17 секунд. Розпоряджуйтесь 17 секундами як завгодно, але починаємо з якоїсь першої. Давайте. Там все дуже просто. Перша, поїхали. Какая боль, Аргентина, Ямайка, 2-0. 5-0, але зараховано, це вчай, 5-0. Там зменшили рахунок трішечки. Мелодія номер 4, поїхали. Я не знаю так. Ну, можемо, якщо ви зараз не знаєте, можемо пропустити. Ще є 6 секунд. Давайте, давайте якось з ними впораємось. Отже, шоста мелодія. Давайте. Білий сніг. Білий сніг. Ну, не головою. Білий що? Білий що? Білий. Там хрипотця така. Білий. 3 секунди, може дослухаємо? Так, давайте. Так, час, давайте. Що слухаємо? Четверту або шосту? Четверту, давай. Четверту. Поїхали. Ну, немає варіантів. Немає варіантів. На жаль. Ну, білий, хоч що було білий. Білий, білий сніг. Не сніг, ну, білий сніг. На жаль. Андрію, на жаль, ви заробляєте свої гроші, бо за кожну вірно вгадану мелодію, правильно вгадану, ви отримуєте 200 гривень. Адже то був «Білий пепел» Олександр Маршал. І шоста мелодія «Пристань твоєї надіжди, ждет мене». А я б не вгадав, на я такого горизонті. Не знаю. Ні, ніколи такого не кажіть. Ви б вгадали, і ми вас вірили. І віримо зараз, бо це Андрій, фіналіст нашої програми «Яка то мелодія». Андрію, це все тільки початок, тому що, по-перше, дозвольте потиснути вам руку. Це було круто. Отже, ви є фіналіст програми «Яка то мелодія». А ви заробили 2600 гривень. Це велика сума, до речі. 2600 гривень. Якщо ви є одним з найбагатших фіналістів нашої програми, ми з вами ще побачимось у фіналі місяця. А ви знаєте, що ми будемо розігрувати? Оцей гарний, чотирнасенький автомобіль. Автомобіль, ну щось ви таке. Автомобіль, дійсно, ми будемо розігрувати в нашій програмі.
Нам абсолютно не шкода машини заради таких файних гравців, бо вони намагаються, вони знають абсолютно всі пісні. Просто трішечки сконцентруватися. Побачимось після реклами. Це буде інтрига місяця. Хто виграє автомобіль? Не перемикайтесь, друзі. Подивимось на ТРК «Україна» у програмі «Яка-то мелодія» за декілька хвилин. Но за столиком любимой кафешки разреши поцеловать тебя в щечку. Я раскрою сразу все свои фишки, полевые точки. Но подъеду я к тебе близко-близко, поверну своей рукой твою ручку и раскрою сразу все свои фишки, подарю.